Завдяки зусиллям депутатів минулого скликання прийнято відповідне рішення сесії міської ради щодо направлення коштів на придбання техніки для підприємств, для комунального підприємства «Чернівці-водоканал» в сумі 4,6 мільйона. Ось на сьогоднішній день ми маємо, скажімо, маленьку презентацію по техніці, яка знаходиться на території водоканалу, екскаватор, який потрібний був давним-давно, і машина для викачки, і відповідна техніка. Надіємося, що якраз маючи цю техніку, краяни нашого міста зможуть відчути більш оперативне виконання тих чи інших завдань, пов'язаних з витоками, які, на превеликий жаль, на сьогоднішній їх є занадто багато, з поступовим виключенням їх з списку, ну і більш якісне виконання робіт. Коли ми підбирали техніку, ми виходили з нагальних проблем на підприємстві і в першу чергу орієнтувалися на ту техніку, яка дозволяє підвищити саме оперативність, здійснювати більш швидкий виїзд бригад і виконувати за рахунок малих засобів техніки, виконувати ті речі, під які, наприклад, там великі компресори раніше необхідно було, компресори необхідно тягнути. А така техніка мобільна, вона дозволяє, погрузили її в автомобіль, приїхали на місце аварійних робіт і працюємо більш оперативно. Є в нас такі досить суттєві речі, такі як екскаватор, який дозволяє копати на глибину 6,6 метрів. Якщо пам'ятаєте, я в перші дні, коли прийшов працювати, то був провал на каналізації, і ми дуже довго з ним мучилися, саме із-за того, що не було такої техніки, ми вимушені були не мати техніку, і то її в місті, скажімо так, практично немає, закопувались, уступами працювали і таке інше. І от ми бачили, да, скільки тяглися ті роботи. Дуже для нас суттєве це є компресор, який дозволяє проходити бетон. Також на водоканалі його не було. І з-за того, наприклад, якщо треба було проходити там підвальні приміщення, з-за того також затягувались роботи і були вимушені винимати на стороні техніку. Також є тут, побачите, унікальний зварювальний апарат, який працює на бензині, але він легкий, 55 кг, його легко нести і проварює товщину шова 14 мм. Тобто, якщо в таких умовах, там де болотиста місцевість і таке інше, да, там де важко організувати під'їзд техніки, то такий буде дуже виручати дуже сильно.